Зараз повертаємося до теми розблокування судноплавства в Чорному морі. Поговоримо про це з Богданом Устименком, директором Українського інституту морського права і безпеки. Пане Богдане, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день, дякую за запрошення. Пане Богдане, ну, власне, от ще декілька тижнів тому в одному зі ваших інтерв'ю ви заявляли, що Росія навряд чи наважиться топити судна під нейтральними прапорами. І от, власне, дійсно ми зараз це бачимо, що кораблі проходять. Тож, чи можна говорити зараз, що морська блокада вже прорвана? Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо про формальні речі, тобто, то я б не сказав про те, що морська блокада, скажімо так, в її формальному вигляді існує. Тому що дійсно ці торговельні судна потихеньку вже почали проходити в бік України, так і відповідно до Світового океану. Водночас я хотів би сказати про те, що довоєнний обсяг був 160 мільйонів тонн щорічно. Тобто перевалка через наші порти. Ну, на жаль, ми не бачимо того, що ці потужності, вони поновлені. Тобто це якісь поодинокі випадки поки що. Водночас ми сподіваємось на те, що обсяг тонажу, який буде вивозитися з України, тобто експортуватися, а також імпортуватися, він буде нарощуватись. І всі заходи, які будуть цьому сприяти, буде наша влада українська, а також наші партнери будуть вживати. Пане Богдане, а про що це взагалі свідчить, те, що от кораблі можуть заходити в наші порти і можуть вивозити наше збіжжя? Що це означає і для нас, і для всього світу, і головне для Росії? Ну, Росія поки що не наважується здійснювати напади на торговельні судна третіх держав, нейтральних держав, оскільки вона розуміє, що таким чином вона наражає себе на дуже серйозну небезпеку. Як політичну, тому що це, ну, в принципі, вона може втратити рештки прихильності інших держав, які там поки що існують. Це по-перше. І по-друге, вона може наражатися на військову відповідь. Оскільки, наприклад, якщо буде потоплене чи пошкоджене торговельне судно, яке слідує під прапором держави НАТО, наприклад, то, в принципі, відповідно до Вашингтонського договору, тобто договір про створення НАТО, такий напад може бути розтлумачений як напад на все НАТО. І як би там Російська Федерація не бряцала зброєю, не було цієї риторики такої войовничої в сторону НАТО, на НАТО Росія нападати не буде. Цього не буде. А як ви вважаєте, от вся ця ситуація може підштовхнути Росію піти на зустріч і відновити співпрацю в зерновому коридорі? Ну, скоріш за все, росіяни виторговують зараз собі максимально сприятливі умови, шантажуючи Україну і не тільки Україну, тому що фактично, враховуючи те, що Україна є одним з лідерів поставок на ринок продовольства, тобто не поставки українського продовольства до держав Азії та Африки, це є фактично загрозою продовольчої безпеки. У свою чергу, коли нема що їсти, люди їдуть в інші держави, наприклад, це на Захід, в Америку. Тобто ці хвилі міграції незаконної виникають. І це є загрозою також безпековому середовищу західних держав. Тому, звичайно, що Росія таким чином вона шантажує, але мені здається, що Захід повинен зрозуміти, зокрема Сполучені Штати, що немає сенсу, скажімо так, ну, приймати певну пасивну участь в цьому. Тобто нам треба дати озброєння. Озброєння достатнє для того, щоб ми контролювали наші українські морські простори. Ми ж не хочемо захопити інше, чуже, там, наприклад, вторгнутись в російські морські простори. Нам просто, ну, у нас є мета лише зберегти свої, а також відновити торговельні потоки, які йшли з наших портів.
Тобто нам необхідні озброєння. Пане Богдане, ви вже називали обсяги довоєнного експорту нашого збіжжя. Відповідно, зараз ми не можемо такими об'ємами експортувати. Але взагалі, чи можливо от відновити такий потік експорту, чи все-таки потрібен час? Ну, ви знаєте, зараз те, що відбувається, ну, дійсно можна радіти, що хоч щось заходить, хоча б якісь обсяги експорту якби виходять з України, водночас це, скажімо так, радикальних змін не несе, оскільки економіка України, вона по суті, вона орієнтована на море, 70% всього експорту воно здійснювалось в довоєнні часи саме за допомогою моря. І альтернатив морським шляхам, як таким, немає. І нам треба, ми можемо лише убезпечити транспортування вантажів, нашого збіжжя, продуктів харчування лише одним шляхом зараз у цих умовах. Це військовий шлях. Тобто нам необхідно оці 200 кілометрів, які торговельний флот слідує водами України, тобто я маю на увазі територіальні води, а також виключно економічна зона, 200 кілометрів від, там, наприклад, портів Великої Одеси до зовнішньої межі територіального моря Румунії, нам треба, ну, скажімо так, закрити за допомогою авіації, за допомогою ракет, які здатні працювати по морським та повітряним цілям, також виставити певним чином міні-поля, зокрема від підводних човнів. Тобто, ну, немає іншого шляху, от, на жаль, враховуючи поведінку агресивну Російської Федерації, як військовим шляхом просто створити самостійно, ну, за допомогою наших партнерів, за допомогою переданого нам озброєння, створити такий коридор, і який буде не тільки зерновим. Ми знаємо те, що Україна досить активно експортувала металургійну, товари металургійної промисловості, хімічної промисловості. Тобто питання не тільки в зерні, хоча це надзвичайно важливо для нашої держави. Це ви зараз говорите саме про безпекову складову. А хто би нам міг допомогти в цьому? Які країни? Ну, ви знаєте, мені здається, що тут слід розглядати перш за все, ну, по-перше, наших партнерів румунських, тому що це наші сусіди, скажімо так, через паркан вони живуть, умовно, морські, зокрема. Звичайно, це Сполучені Штати Америки, найпотужніша держава в світі. Ну і, безумовно, це Велика Британія, оскільки Британія фактично, вона країна, яка має дуже потужний військово-морський потенціал. І, звичайно, нам треба з цими державами наші морські питання обговорювати, скажімо так, в окремому треку. І, зокрема, тут треба подумати про те, щоб обговорити з нашими партнерами британськими питання про те, щоб судна, які слідували в порти України, а також, відповідно, виходили вантажені там зерном, іншою продукцією, щоб вони були під британським прапором або американським. Тоді напад на такі судна буде вважатися, як ми з вами вже говорили, на НАТО. Тобто це, скажімо так, був би дуже потужний шлях, направлений от на протидію от такої агресивної, незаконної, злочинної діяльності Російської Федерації на морі. Тобто це один з таких. Тобто якщо ці судна будуть плавати під прапорами Великої Британії або Америки, тобто це буде додатковою, скажімо так, гарантом, страховкою для їх безпечного проходження територіальним морем, а також виключно економічною зоною України. Пане Богдане, а чи були от подібні взагалі випадки в історії? І як от наш випадок можна реалізувати? Ну, ви знаєте, подібного те, що відбувається зараз в Україні, звичайно, що ніколи не було. Тобто сучасний світ такого не знав. Сучасний світ не знав до цього повномасштабного вторгнення такого масштабу військових дій, тим більше вони фактично відбуваються в центрі Європи, тобто в нас лінія фронту, це тисячі кілометрів.
окуповано фактично тисячі квадратних кілометрів морських просторів. Водночас ми можемо навести тут приклад подій в Перській затоці, коли існував конфлікт, і коли Сполучені Штати пропонували, я знаю, що ці питання обговорювались, пропонували стати танкером під американські прапори, також були конвої військові і так далі. Тобто і ряд інших заходів був вжити тоді. Але ж ситуація, ну, Перська затока – це одне, а Чорне море – це друге. Тому що в Чорному морі фактично, ну, ключі від Чорного моря має Туреччина. І Туреччина, попросту кажучи, вона не пропускає інші військові кораблі, навіть Сполучених Штатів, не дивлячись на те, що сама Туреччина є державою-членом НАТО. Тому, скажімо так, що ситуація, вона безпрецедентна, та, що в Україні. І ну, нам, я вважаю, що нам треба прагнути до того, щоб захистити наші морські простори самим, звичайно, за допомогою західних озброєнь. Тобто виходить... І не тільки західних, тому що і деякі держави Азії також нам надають боєприпаси, зокрема. Тобто виходить тільки безпекові гарантії або от військова допомога юридичним або, наприклад, дипломатичним шляхом цю ситуацію, на жаль, не вийде вирішити. Правильно я розумію? На жаль, ні. Ми бачимо те, що ну, такого, скажімо так, злочинця на міжнародній арені, такого порушника міжнародного права, як Росія, в принципі, ну, немає більше в світі. Тобто ця держава, не дивлячись на те, що вона є членом постійним членом Ради безпеки ООН, це, ну, напевно, що це найгірший порушник в сучасному світі міжнародного права. Тому, на жаль, ну, якихось суто юридичних або суто політичних механізмів протидії їх просто не існує. Пане Богдане, ще одна дуже така велика проблема для роботи зернового коридору – це обстріли росіянами нашої портової інфраструктури. Наскільки от це впливає на роботу портів і зернового коридору? Ну, ви знаєте, враховуючи те, що зараз незначні, скажімо так, обсяги вантажів вивозяться з України, тобто ну, не можна сказати, що дуже сильно впливають саме зараз. Але водночас ми не можемо не враховувати той факт, що була обстріляна, це, якщо я не помиляюсь, в ЗМІ було повідомлення Міністерства інфраструктури про те, що близько 30% нашої портової інфраструктури було обстріляне. Тобто, звичайно, що це не сприяє, скажімо так, нормальній діяльності нашої портової інфраструктури, навіть коли запрацює, ну, скажімо так, морський коридор повноцінно. Тобто, нам треба, в нас є єдиний шлях, це військовий шлях, тобто це закривати небо над таким морським коридором, це робити певні міні поля для того, щоб захищати, зокрема, від підводних човнів, щоб вони не підпливали, не, жодним чином не шкодили. Це РЕБ і так далі. Тобто це цілий комплекс військових заходів. І це єдиний шлях, яким ми можемо убезпечити цей морський коридор, на жаль. Пане Богдане, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Богдан Устименко, директор Українського інституту морського права і безпеки.